Вітаємо у відео про формувальне оцінювання – ключовий елемент сучасної освіти, орієнтованої на учня. Ми з'ясуємо, що таке формувальне оцінювання, чому воно важливе і як ефективно його застосовувати. Варто розрізняти формувальне і підсумкове оцінювання. Два взаємопов'язані підходи, які разом створюють більш цілісний і змістовний навчальний досвід. Підсумкове оцінювання показує досягнення учнів наприкінці теми чи курсу, наприклад, через іспити або стандартизовані тести. Формувальне оцінювання, навпаки, є безперервним процесом з невисокими ризиками, що дає і вчителям, і учням оперативний зворотний зв'язок для вдосконалення. Воно відводить активнішу роль самому учню і зосереджене на поступі, розумінні та розвитку, а не лише на результаті. Тут поєднуються дві ідеї – оцінювання для навчання та оцінювання як навчання. Оцінювання для навчання означає використання постійного зворотного зв'язку, щоб учні могли покращити результати ще в процесі навчання. Воно допомагає вчителям визначити потреби учнів і коригувати навчання для підтримки їхнього поступу. Оцінювання як навчання зосереджується на активній ролі самого учня чи учениці. Вони визначають власні навчальні цілі, аналізують досягнення, роблять висновки зі свого мислення та поступово набувають самостійності, яка допомагає їм вчитися впродовж всього життя. Формувальне оцінювання – це не просто набір прийомів. Це зміна способу мислення, як учителя, так і учня, у бік розвитку, допитливості та постійного вдосконалення. То як це виглядає на практиці? Давайте подивимось. Пані Коваль викладає тему про екосистеми в 7 класі. Протягом тижня вона використовує кілька методів із набору форма, зібраного ETF, щоб допомогти учням мислити, взаємодіяти і зростати. Щоб зацікавити учнів і перевірити наявні знання, пані Коваль починає з прийому перепона – коротким запитанням. Усі тварини в харчовому ланцюзі однаково важливі, так чи ні? Це допомагає виявити хибні уявлення та швидко зрозуміти, кому потрібна додаткова підтримка у розумінні взаємозалежностей. Під час групової роботи учні беруть участь у вікторинах від колег. Кожна група складає 5 запитань за попереднім уроком і задає їх іншій групі. Це допомагає пригадати матеріал, виявити прогалини у знаннях і розвивати співпрацю. Пані Коваль дає складне завдання – спроєктувати модель сталої екосистеми. Перед початком вона пропонує сценарії для обговорення ставлення до труднощів. Уявіть, що ви працюєте над моделлю вже кілька годин, а вона досі не працює. Які будуть ваші подальші кроки? Це стимулює учнів замислитись над своїми реакціями на труднощі і обговорити наполегливість та різні стратегії, такі як зробити перерву, звернутися до вчителя або порадитися з командою. Щоб підтримати впевненість та мислення зростання, учні обирають картки з афірмаціями, наприклад, «Прогрес потребує терпіння» або «Я вчуся через виклики». Наприкінці тижня учні підсумовують роботу 2 методами. Спершу обговорення про створену модель екосистеми за методом 5 чому та як, щоб глибше зрозуміти причинно-наслідкові зв'язки. Далі вправа 3-2-1. Учні записують 3 речі, які дізнались цього тижня, 2 запитання, що залишилися, і 1 особливо цікаву річ. Нарешті учні записують у щоденниках навчання цілі на наступний проєкт і відзначають стратегії, що найкраще спрацювали цього тижня. Кожен із цих методів не лише перевіряє розуміння, а й допомагає учням краще усвідомлювати, як саме вони навчаються. А ви готові втілити ці ідеї? Ознайомтесь з форма від ETF. Понад 30 практичних методів і інструментів роблять впровадження формувального оцінювання в повсякденне навчання простим і дієвим. Форма. Малі кроки до великого результату.